COVID-19 – це новий коронавірус, який спричиняє розвиток гострих респіраторних захворювань, нерідко із важкими ускладненнями. Вірус передається повітряно-крапельним і контактним шляхами – від інфікованої людини до здорової. COVID-19 залишається на поверхнях, яких торкалася заражена людина, чи на які потрапили краплі під час кашляння чи чхання. Найдовше вірус живе на пластикових та нержавійних матеріалах. Перші симптоми інфікування – кашель, ускладнене дихання та гарячка. Симптоми можуть проявитися протягом 14 днів після зараження. У багатьох пацієнтів COVID-19 спричиняє запалення легенів. У зоні найбільшого ризику – люди похилого віку та ті, хто має хронічні захворювання – хвороби серця, діабет, ураження легенів.